Зірваний дах, повалені дерева та обірвані лінії електропередач. Сьогоднішня негода наробила чимало лиха у місті Луцьку. Зокрема, на одній з багатоповерхівок вітер зірвав бляшану покрівлю і жбурнув у бік іншого будинку по дорозі, зачепивши балкони. Ураган напав на нас. От, я якраз сиділа на балконі тут на другому поверсі. Дивлюся, щось летить грима. Я думаю, господи, звідки то? Думала, що з нашого будинку. А насправді прилетіло через один будинок, аж уявіть собі. Я не знаю, як воно так здерло його з даху. Щоб аж сюди. Це не з нашого будинку, це он з тої новобудови високи прилетіло. Таку шкоду вітер спричинив на вулиці Куперника. Ураган зірвав бляху з новобудови і жбурнув її у бік п'ятиповерхівки. Попутно пролетівши офісну будівлю, літаюча покрівля зрізала частину дерева, зачепила балкон і повалила ялинку. На 101 прийшло повідомлення, що внаслідок вітру було з будинку знято бляху, покрівлю і відлетіло на дерево. І було в аварійному стані. Ми приїхали, зняли, щоб не було ніякої ситуації. А дерево це повалило? Це дерево внаслідок вітру. А в покрівля то за сусіднього будинку. Кажуть, що вона через перелетіла. Да, перелетіла сюди. Так. Вона по дорозі знесла ще споток дерева, я бачила. І ми це не бачили. Ми приїхали, то було покрівля на дереві. Ми зняли. Балкон пошкоджений, так? Ми цього не бачили. Хлопці, добрий день. Добре. Скажіть, будь ласка, тут якісь поломки, напевно, так? Кришу відірвало. Там радіо проходило на лінії. А то воно пошкодило електропередачі, так? Так, да. Дрот порвало, вже відновили, там попалились декілька, міжфазно, коротше, було. До слова, лінії електропередач пошкоджені у багатьох частинах міста Луцька. Тим часом у ДСНС Волині повідомили, рятувальники ліквідували наслідки негоди, що пронеслася областю. Наталка Поліщук для новин на часі.